Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Журналіст Юрій Бутусов, схоже, зовсім в сосну вдарився і висловлює цинічну думку, що швидкість мислення та усвідомлення обстановки у Верховного Головнокомандувача на воєнних ділянках відстає від реальності та дій противника принаймні на рік. Як він має право взагалі роздавати поради? Таку думку він висловив на сторінці Facebook. Щоб взимку були готові фортифікації, рішення про їх будівництво треба було ухвалити. Набагато раніше. Швидко будувати треба було влітку, але це не було зроблено, вважає Бутусов. За його словами, таке гальмування та відставання показують, що насправді це сам Зеленський не має ніякого плану війни ні на 23-й, ні на 24-й роки та не розробив ніякої стратегії. І тому саме через некомпетентність президента та офісу відстає і Україна та не може випереджати противника в організаційних рішеннях. Так що не до Залужного одного мають бути претензії. Зеленський сам не розуміє, що відбувається на фронті. Сподіваюся, депутати комітету по обороні та пані Безугла, зокрема, дасть принципову оцінку і відсутності стратегії у Верховного головкома. І бездіяльність Зеленського призводить до важких втрат, переконаний Бутусов. В умовах війни питання до військово-політичного керівництва повинні бути виключно в рамках чітко визначених процедур та інституцій. Інакше це розцінюється як дискредитація і провокація, що грає на руку ворогу. Звідки журналісту знати, які плани має наше вище політичне керівництво, тому коментарі щодо фронту та планів можуть надавати лише люди, які професійно розуміються в цій сфері. Дії Бутусова спрямовані на розхитування суспільства та породження внутрішніх конфліктів, якими скористаються російські ЗМІ. Тому перед тим, як висловлювати недоречні думки, варто замислитися, які наслідки це матиме для суспільства. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки в коментарях.